Мої вітання у студії Аліна Солодка-Доля. 20 березня відзначають День пам'яті святого мученика Василя, єпископа Херсонського Таврійського. Хоч уже й тепліше потроху, та холод ще не поспішає відступати. З дахів капає, а за ніс цапає. А чого очікувати нам від погоди найближчої доби, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, очікується переважно хмарна погода у західних областях. Місцями передбачаються опади у вигляді снігу зранку і до вечора. Температура повітря протягом усієї доби коливатиметься від мінус 7 до плюс 2. У північній частині суцільна хмарність відзначиться прохолодною температурою повітря. На термометрах у нічні години показники коливатимуться в межах від мінус 8 до мінус 13. У світлі години – від мінус 4 до мінус 6 градусів. Протягом усього дня погода буде похмурою і в східних областях нашої країни. Місцями пройде сніг у вечірню пору. Термометри покажуть вночі від мінус 5 до мінус 13, а вдень – від мінус 6 до плюс 1 градуса тепла. Хмарно без прояснень на півдні країни. Протягом усієї доби передбачаються опади у вигляді снігу різної інтенсивності. Ртутні стовпчики цієї доби фіксуватимуть мінус 4, мінус 5 градусів вночі та мінус 2, плюс 1 вдень. В Криму ясної погоди цього дня годі чекати. Хмари вкриють небо вже з самого ранку і до пізнього вечора. Вранішній дощ у день може посилитися і не припиниться до самого вечора. Температура цієї доби коливатиметься від 3 до 12 градусів з позначкою плюс. Температура повітря в центрі триматиметься протягом нічних та денних годин у діапазоні від мінус 10 до мінус 5 градусів. У регіоні переважатиме похмура погода, спостерігаємо сніг помірної інтенсивності по всій території. 20 березня 1968 року народився Борис Володимирович Георгівський, актор театру і кіно. 1993 року закінчив акторський факультет Київського державного інституту театрального мистецтва імені Карпенка Карого. Одразу після студентської лави його прийняли в трупу молодого театру. У актора складний за красою тембр голоса, драматичний темперамент. Він вільно володіє кількома музичними інструментами і виконує характерні ролі – злодіїв, хуліганів, героїв другого плану. Наразі Борис Георгівський зіграв понад 40 ролей в спектаклях театру. До того ж, активно знімається в кіно. На його рахунку більше 70 ролей. Акторові виповнюється 50 років. Далі про погоду. Тож, найближчу добу у Києві та області спостерігаємо таку синоптичну ситуацію. Хмарно, прояснень не очікується. День мине без опадів, однак ближче до вечора може розпочатися сніг. Температура повітря протягом ночі становитиме від мінус 9 до мінус 11 градусів. Вдень 5 градусів нижче нуля. Вітер північно-східний – 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.